Молодшокласники 9-ї школи вчаться у звичному режимі. На носі кінець першого семестру, а отже дітлахи систематизують знання на контрольних. Щоб не пропустити важливих уроків, у кожного в родині є рецепт антизастудних засобів. Малину кушаю, щоб не заболеть від грипа. Щоб не заболіти, я роблю по утрам зарядку і завжди їм щось, щоб було для здоров'я, щоб ніколи не заболіти. У нас больний чоловік завжди спить в окремій кімнаті. Щоб не заболіти грибом, потрібно пити лук з медом. Директор закладу запевняє, холоди майже не вплинули на відвідуваність. З 324 чоловік застудились близько 40. Где-то 10-15%. Это если уже 30% отсутствует, тогда мы сообщаем в санстанцию, и они принимают меры. Или класс отдельный закрывают, или всю школу закрывают. Техперсонал работает здесь растворами, потому что школа систематически моется с применением дезинфицирующих растворов. Мы стараемся, чтобы наши детки сильно не общались, в коридорах находились в классах, ну и там учителя с ними проводят разнообразные развлекательные мероприятия. Ситуація щодо захворюваності на грип та ГРВІ спокійна і в усьому місті, стверджує статистика санепідслужби. Лікарі прогнозують стабільність, принаймні до того, коли в січні школярі повернуться з зимових канікул. Ну, по сравнению с предыдущей неделей, у нас заболеваемость ниже на 3%. Пока ни одна школа в нас не вызывает таких опасений о том, что будут проведены в них карантинные мероприятия. Ну, хочется сказать, что вообще-то у нас политика в городе и наша политика, политика исполнительной власти заключается в том, чтобы как можно уйти от этой меры. У нас уже на протяжении, да, пожалуй, 5 лет ни одна школа не закрывалась для проведения карантинных мероприятий. Проводились такие ограничительные мероприятия на уровне отдельных классов, кабинетов, а школы продолжали работать. Ну, если не будут показаний в этом году, мы тоже попытаемся избежать проведения таких популярных для детей, но не популярных для учебного процесса мероприятий. Зараз в Краснолучі щотижня знедужують в середньому 500 чоловік. 20-30 з них опиняються на лікарняних ліжках. Це на 30% менше епідемічного порогу. Однак медики запевняють, в разі чого готові до ймовірної епідемії. Для профілактики пропонують населенню регулярно зміцнювати імунітет і уникати масового скупчення людей. Олександр Ковальчук, Ігор Мухін, Юлія Чечуліна. Новини телеканал «Луч».